До української статистики зростає довіра, адже вона перебуває в активному процесі удосконалення і адаптації до європейських стандартів. І сьогодні вже має певні здобутки. Досить ефективно в нашій системі проводиться робота в рамках спільного зі Світовим банком проєкту «Розвиток системи державної статистики для моніторингу соціально-економічних перетворень в Україні». У рамках його реалізації розроблено та розпочато підготовку до експериментального впровадження інтегрованої системи оброблення статистичних даних в органах державної статистики. Цього разу подільських колег привітав радник голови Державної служби статистики України Василь Скальський. За його словами, статистика також продовжує плідну співпрацю з наукою. Найбільше науковості є на сьогоднішній день в статистиці. Якби статистика не черпала свої знання і не поєднувала їх з наукою, то її би менше поважали, її би менше цікавились і таке інше. І на сьогоднішній день жодне рішення Кабінет міністрів не може прийняти без тої аналітики, яку збирає, обробляє і подає Кабінет міністрів органи статистики. З нагоди свята нагородили кращих працівників. Свою професію, як дивно це б комусь не видавалося, вони називають цікавою. Скільки у нас жінок, скільки чоловіків, скільки підприємств зареєстровано, скільки ліквідовано, скільки працює у тій чи іншій галузі. Чому не цікаво? Це я вважаю, що це дуже цікава галузь і цікаву інформацію ми видаємо на горах. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.